Просити чесного розгляду справи вийшли на мітинг під окружний адміністративний суд мешканці 13-ї станції Великого Фонтану. Це через те, що вже 2 роки триває судова тяганина щодо незаконного будівництва ЖК «Лямер». Навіть у Верховному суді України вже довели, що ця забудова одеського схилу незаконна. Сьогодні мало б бути чергове засідання в адмінсуді, але його скасували. Стоп застройки склону! Вот мы пришли в окружной админсуд для того, чтобы они рассмотрели все-таки по сути это дело, но почему-то судьи решили затягивать это дело. Процесс идет, не идет, мы не знаем. Видеоконференции нам отказали, мы не понимаем, что вообще происходит. Поэтому люди требуют открытого, честного процесса. Если у нас есть карантин, хорошо, давайте запускать видеотрансляцию на YouTube и не создавать ажиотаж среди местного населения и жителей нашего города. Это возмущает, когда застраивают склоны вместо того, чтобы люди отдыхали, дышали свежим воздухом. Значит, новые сотни квартир, новые сотни машин – это никуда не годится. Потому стараемся это остановить. Учасникам акції все ж вдалося дізнатися, чому засідання перенесли. Нібито зала була зайнята, але мітингувальники запевняють, бачили, що вона порожня. Я вважаю, що це є свідоме введення нас в оману для того, щоб провести свої якісь там чорні діла, а точніше узаконити дане будівництво. Так зараз воно ведеться, і ведеться воно незаконно. Вони його спеціально затягнули лише на 2 тижні. Ну, на жаль, ми констатуємо факт, що суд веде себе некоректно по відношенню як і до громади, так і до третьої сторони, там, яка подала цей позов. Зазначу, наступне засідання має відбутися 16 грудня.